Альона Колеснікова цікавиться українською історією і сприймає літературу та усталені міфи як привід для власних наукових пошуків. Свого часу її захопила тема українського спротиву, про яку вона прочитала в улюблених книжках. Тож дівчина спілкується з дослідниками, аналізує інформацію, відвідує пам'ятні місця, зокрема Холодний Яр. Зараз я звідти повернулася, зустріла там улюбленого письменника ще одного, Євген Стеблівський, який родом так само з тих країв. І от його книжечка – це переплетіння подій минулого і сучасності. Це от те саме холодноярівські повстанці. І паралелі він проводить з нашою сьогоднішньою війною, яку ми маємо в країні, з тими хлопцями, студентами, які воюють, захищають нашу цілісність зараз. Альона не тільки знаходить підтвердження чи спростування відомих історичних фактів, а й має власну думку на природу і мету існування знайомих образів, які вже стали міфічними. Ми маємо мати перед собою гарний приклад, маємо вірити, що в нас все буде добре і до останнього боронити нашу землю. Тим часом, на думку дослідників, література бере початок саме у міфах. У них акумулюються засади філософії, основні людські цінності, способи творчої діяльності тощо. Міф дає літературі головні зразки, головні підходи до життя, розуміння життя як чогось цілісного, за що ми відповідаємо. В українській літературі своя добірка міфів і ціла плеяда їх геніальних творців. Саме вони вписують міф у систему художнього мислення нашого народу та його історію. Так, творцем романтичного міфу України є Тарас Шевченко. На Шевченкові стоїть і український реалізм, і український модернізм. Сам він, безперечно, зосереджує у собі найрізноманітніші потенції розвитку художнього слова. Колосальна кількість праць, присвячених фольклору, українським міфам належить Іванові Франку. Його геній усвідомив і відчув їх безцінне значення в процесі перетворення народу у згуртовану націю. Цілий пласт нашої культури і міфології подає Леся Українка, зокрема у драмі «Феєрії» «Лісова пісня». Справжнім міфотворцем півдня України і в прозовій, і в поетичній творчості був наш земляк Микола Вінграновський. «Димлять століття, води і народи, моя ви пам'ять, степу ковили, зорі небесний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій, то голос ваш». У Оксани Забужко особливий шлях. Вона одна з тих письменниць, яка міфологію відчула у сучасному світі і принесла, повернула цю родову пам'ять нам своєю творчістю. В той же час Оксана Забужко є просто унікальним деміфологізатором, руйнівником міфів радянської доби, радянської епохи. І через критику, через руйнацію міфів, ідеологічних міфів, вона приходить до очищення простору, в якому і має відновлюватися, відроджуватися наша національна культура. Науковці стверджують, міф є прецедентом ціннісного і цілісного осягнення життя. Він протистоїть кліповому мисленню, звичним сьогодні коміксам, фрагментам світу. Міф показує життя таким, що триває вічно. І в цій моделі кожен відповідає за свої вчинки. Кажуть, казка – байка, а пісня – правда. Українська література пронизана міфами. Вони своєрідно відображають життя і прошивають націю в єдине ціле.